Друзі, всім привіт! Як вам така заявка? Хочу коротесенький автомобіль, маю 10 тисяч доларів, але такого автомобіля, як я хочу, на Авторія нема. Зайшла до нас дівчинка з таким запитом. Хочу, дай список, будь ласка, що я хочу. Значить, хочу Citroen C4, Hyundai i30, Kia Ceed, Chevrolet Aveo, нафіга я Aveo, Ford Fiesta, Nissan Micra, Mitsubishi... Чо, Вілар? А, Міраж, йо-моє, я вже читати розучився. Toyota Yaris, Volkswagen Polo, Fiat 500, Hyundai i20, Suzuki Swift, Hyundai Elantra, Skoda Fabia, Hyundai i10, Nissan Note, Mazda 2, Peugeot 2008. А де обраний автомобіль? І обраний автомобіль. Так от, з цього всього нам треба вибрати автомобіль, який насправді їй сподобається. Чому було порядка 30 автомобілів, з чого вибиралося? Це не тому, що це дівчинка була. Це нормальна ситуація, це коли людина не розуміє, чого вона хоче. Це перший автомобіль, як правило. Да, є розуміння, що я хочу, наприклад, бензин і хочу автомат. І все, більше розуміння нема. Далі ми допоможемо з'ясувати, чи для дороги, чи для траси потрібен цей автомобіль, чи для міста, чи для якихось інших задач. І наші фахівці допоможуть з'ясувати, для чого вам потрібен цей автомобіль і який саме вам потрібен автомобіль. Тому якщо треба автомобіль, внизу телефони, ви знаєте, що робити. Без уваги не залишимо. Пишіть, дзвоніть. Першим догляду у нас був Ford. Ford Fiesta. Городський автомобіль, тобто для дівчинки треба що? Треба для цієї дівчинки, треба, щоб це був городський автомобіль. Ford Fiesta, коротше, все класно в цьому автомобілі. Двигун класний, плюс-мінус коробка класна. Є там один недолік. Який недолік? Взагалі в Форді, не в цьому Форді, а взагалі Ford Fiesta. Який недолік? Я скажу після цього ролика. Зараз давайте поглянемо, що це за Ford і... Чи варто він взагалі до розгляду? Ford Fiesta беленький, который, значит, она чуть-чуть получила по передку. В принципе, ничего страшного, но у нее еще крашена крыша, шпаклевана. Капот крашеный, миненный. Пытались под прибор сделать, не получилось. Значит, крыло то же самое, миненное, крашеное. Оно здесь топырится немножко. Дверь целая, крыло целое. Крыша крашеная у нее. Крыло целое, крыло не крашеное, крыша шпаклеванная, двери целые, двери не крашеные, значит, дверь водительская тоже целая, у нее крашена вся морда, мененная, и крыша шпаклеванная. Ну, крыло это тоже мененное, крашеное. Как вот тут снимали, меняли. Это же Тайвань, да, я так понимаю? Рыженькая. Здесь что-то когда-то при ДТП уперлось лонжероном, здесь царапины на лонжероне. Так от, у цього автомобіля розвалена морда, там майже нема криші, тому цей автомобіль взагалі не підходить. Але якщо він був би ідеальний, то там є другий варіант. Там є коробка PowerShift суха. І PowerShift сухий – це так собі затійка. Ми, до речі, якщо вам треба подивитися, що таке сухий PowerShift, ми спеціально заморочилися, засняли окреме відео. Там є на що подивитися. Тому, якщо ви хочете собі купити Форда на PowerShift, будь-якого, будь-то Fusion, будь-то Fiesta, подивіться спочатку про цю коробку. А ми шагаємо далі. Далі у нас другий автомобіль догляду був Volkswagen Polo. Особисто мені Volkswagen Polo як городський автомобіль дуже класний. От, наприклад, з мотором 1.4 це, ой, шедевр. Але тут моторчик 1.2, бо у нас трохи обмежений бюджет. І якщо взяти докупи, що... автомобіль повністю цілий, і у нього класний двигун, невеликий пробіг, ну там є ще один недолік. До речі, про недолік я скажу потім після огляду автомобіля. А зараз давайте подивимось Polo. Polo беленький. Значит, капот цілий, капот не крашений, по зазорам у нього все хорошо. Тут сколи підтичковані частично. Стойка цілая, криша теж цілая. Двери не снимали, не крутили. Накладки есть мятинки от ног. Проемы целые, двери задние то же самое не крученные. Двери целые, двери не крашеные. Карта водительская есть тоже царапины. Подогрев зеркал есть. Электропакет полный. Ткань немножко пятна. Водительское сиденье целое, боковинка немножко потертая, но сам батон целый. Боковинка тут тоже целая. Есть пятна на водительском сиденье. Значит, пассажирское сиденье то же самое, есть пару пятен, так все, в принципе, хорошо.
Ремень рабочий, подлокотник тоже в пятнышках. Ткань такая марка, она. Надо за ней присматривать. Собака ручку погрызла, вшивается до сюда. Беспокойный. Та малого перевозили на Житомир до батьків, де він одурачився трошки. Пока ехал, занимался. Да. Есть пятна тоже на заднем диване. Ну, надо похимчистить. Тут пятна есть. Здесь вот есть пятна. Вот тут вот такое. Там есть пятнышки. Но капот не крутился, крылья тоже не крутились. Тоже ничего не крутилось, капот не крутился. Клапанная крышка вся в масле. Надо клапанную крышку переуплотнять. В любом случае. Там задняя часть двигателя, она мокрая. А здесь ни подушку, ничего при вас не менялось, да? Подушку коробки менял. А, то есть... Да. Не вот эту, не двигатель? Не, вот это, наверное, вот эту. Сейчас задушка коробки там в другом місці. Вірю, що накрутили її. Двигун 1.2. Якщо це двигун ціпний, здається, він до 12-го року випускався, взагалі не купуйте такий автомобіль, будь-який ваговський авто з об'ємами 1.2 на ціпку. Ні. Якщо ремень, ну мається на увазі пасок ГРМ, тоді да, там до 200 тисяч у нього є життя, при умові, що цей автомобіль класно обслуговували. Мається на увазі своєчасно, там міняли йому мастило, дивились за цим автомобілем, грубо кажучи. Тут ми що маємо? Мотор вже всявся. Чи його це пробіг? Ми до цього не дійшли. Є ще такий фактор, начебто автомобіль непоганий. І можна переуплотнити цю клапанну кришку, і все буде добре, напевно. Але іноді буває таке, що ну, не заходить автомобіль. Зовні начебто такий класний, всередині дивися. Ну там ручка собака погризла, можна замінити, але ну щось не то, не моє, не хочу. І це дуже часта історія. Таке буває дуже часто, що людина спочатку хоче, а коли подивився всередині, ну якийсь він такий звичайний, ніякий, не підходить. І це саме ця історія мається на увазі. Дівчина не захотіла цей автомобіль. Взагалі Volkswagen Polo вона не захотіла, бо він їй не зайшов. Hyundai. Hyundai i20. Дуже чудовий автомобіль, лише для міста. За містом цей автомобіль, ну, він взагалі не підходить. У нього 4-ступенчата коробка передач. Коротше, для міста плюс-мінус норм. За містом – ні. Мотор 1.6. Класний, божественний мотор. Достався після Гедзика. Ну, мається на увазі після Hyundai Getz. Мотор класний. Автомобіль плюс-мінус нормальний. Ну, мається на увазі, якщо він цілесенький. Їдемо дивитися. Hyundai. Наконец-то доїхав до нього. Такий от он. Здесь бампер торчит немножко. Теплый столбик. Капот целый, капот не окрашенный. У него, скорее всего, менялась фара. Менялось крыло. Окрас новой детали косметические. Дверь уже целая. Тоже. Крыша целая. Крыша целая. Двери не снимали, двери не крутили. Задние двери тоже не снимали, не крутили. Проемы целые. Бампер уже крашеный был. Вот здесь такая есть пол такой на крыле. Она не крашеная. Немножко затасканная карта. Вот такой вот салон тоже надо химчистить его весь. Немножко вот здесь зацарапанная магнитола. Предварительная цена по этой машине будет 8. Заглушки нет. Потолок тоже надо химчистить, грязный. Тоже пятна. Здесь, наверное, отломано что-то. Не должно оно так вылетать. Здесь тоже отломано. Тоже все грязь. Это все надо химчистить будет. Подзатертая ручка. Рефлекторы работают. Где-то грязь, где-то царапины. Здесь какое-то пятно грязное. Тоже весь салон надо химчистить. Тут вот ткань вылезла. Это не порвано, она вылезла просто изнутри. Химчистку надо, конечно, делать глубокую в этой машине. Карта. Есть царапины по ней. Ё-моё, ну тут карта, конечно, вытерта максимально. Все тоже грязное. Боковушка заломанная. Пылесоса машины тоже не видела давным-давно. Мотор чуть, значит, передняя часть сухая. Задняя у него, да,
подтекание. Снизу надо смотреть, что это у него подтекает. Так, мотор чистый внутри, в принципе. Як би вам передати стан дівчини, коли вона це побачила? Ну, тут треба брати до уваги, що дівчата – це такі створіння, що вони відчувають не так, як чоловіки. Для них треба запах, дотик, для них треба, щоб воно красивеньке все було, все чудовеньке. А тут піпець, це таке засране, що просто караул. Друзі, це ще одна капілочка в базу знань, що, друзі, треба робити предпродажну підготовку, якщо ви хочете продати автомобіль. Машина-то плюс-мінус нормальна, там, да, у неї щось тече трохи ззаді на моторі, трохи десь щось кручене крило. Нічого страшного, але засраний салон – це просто пісос. Mazda 2. Автомобіль, як для міста, класний, замечательний, прекрасний. Скринька перепихунців у нього нормальна, не проблемна. Ну, як на мене, трохи жорсткий автомобіль. Є у нього один недолік по мотору, я після сюжету скажу, який саме. А зараз дивимося автомобіль. Якщо машина класна, нам підходить. Mazda двоєчка, почти вся крашена. Видно, що крашено тут, бок весь крашений. Такий от нюанс. На крилі вона вся різноцвітна, капот крашений. Крило, є на ньому вмятини, є такі от повреждення. Дверь крашена, лобове стекло. Китай Мінина, стойка крашена. Пиша, крашена, шпаклевана, крашена, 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 шпаклевана, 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 крашена. Вот здесь вот мусор видно, просадки. В общем, здесь все есть. Карта вот здесь вот подшитая немножко. Крашена плохо. Да, двери крутили, снимали. Сиденье в чехлах, ремень не рабочий задний, здесь шпаклевано, шторка есть, да, тут обе шумки, вот пластик поломанный, когда в жопу ей приехали, поломала, скорее всего. Что-то здесь видно хлопушка с этой стороны, сломала здесь, в этом месте. Мотор мокрый, мотор в масле, фара Минина не отсюда. В передней крышке все в масле у нее. Все морда у нее крутилась у этой машины. Однозначно, эта машина не рекомендована. Друзі, як ви розумієте, цей дрищ, цей труп нам просто не підходить. Це сльози, це лахміття, це жмур, це, блін, це не машина. Цей автомобіль, можливо, десь, он, до речі, зараз проданий комусь, і не знаю, за які кошти, але нашому замовнику не потрібен такий автомобіль. Я обіцяв розповісти, що саме мені не влаштовує в двигуні, в Мазді, в бензиновому 1.6, а саме, там немає гідрокомпенсаторів. А регулюється воно не шайбами, як завжди, а там такі спеціальні стаканчики. І процес такий геморройний, чесно кажучи. Так от, коли приходить регламент по заміні, по регулюванню клапанів, це все дорого, це все геморройно, це все пролюблюють і катають цей автомобіль далі. А далі страдає у нас що? Правильно, розпридвал просто уходить в нікуди. І потім цей веселий, класний ремонт становиться таким, сука, дорогим, що цей автомобіль... Коротше, якщо у вас Mazda, будь ласка, 120 тисяч, клапана регулюйте, бо буде біда. Ну, а ми дивимось далі. А далі у нас все відбилося нормально. Дівчина вже зрозуміла, що вона хоче з того списку, що вона диктувала. Ніфіга не той автомобіль. Це нормально. Вона захотіла Nissan Juke. Класний автомобіль зі своїми недоліками, котрі я розкажу потім. Але, як з'ясувалося, жуки, блін, як гарячі пірошки розлітаються на базарі. А проблема ще заключається в тому, що це перед новорічними святами, і дівчинка дуже хоче цей автомобіль до Нового року. А їх тупо нема. От тільки є, вже нема. Є, нема, є, нема. В цю ігру є, нема. Гралися, гралися. И дивимось серед того, что залишилось. Nissan Juke, который четвертый, значит, у него из нюансов на капоте вот такая вмятина, пару дней назад упал лед. Есть такая вот царапина, здесь есть такая вмятинка. Ну, здесь упало, это надо, короче говоря, менять капот. Капот уже был крашеный, здесь вот шпаклевка немножко ее поломала. Значит, накладки.
на месте, немножко здесь зазор, не зазор. Крыло это тоже крашеное, переднее правое. Лобовое менено в 2017 году. Значит, здесь кусок двери шпаклеван, задняя дверь целая. Здесь есть вмятинка на арке. Крыло снимали, крутили, соответственно. Проемы хорошо. Салон классно выглядит. Ремни рабочие. Карта целая. Немножко здесь она отклеилась. Крыша целая. Здесь что-то тоже поддували, красили. Видно, вот лучше грень. Бампер задний крашеный. Вот тут царапина есть глубокая. Проемы целые. Двери не снимали, не крутили. Целые. Дверь водительская целая. Крыло это крашеное тоже. Под расширителями тоже вон есть ржавчина, видно. Итак, чому чорний не? Тому що перш за все там накурено в салоні так, що просто корова. Хоча родина, у котрої купується цей автомобіль або оглядався, вони не палять взагалі. Вони такий автомобіль купували і скільки вже рік часу пройшов, а бздіще ще не вивітрилось. Плюс там пропалене сидіння, ну дирки від папірос є. І в нього вся права сторона завалена, мається на увазі фарбована неякісно, тому ні, цей автомобіль. Але є наступний автомобіль червоного кольору. Червоний колір клас для дівчинки, на, підходить. Ну, принаймні, для цієї дівчинки, по відчуттям, червоний для неї заходить дуже класно. Поїхали дивитися червоний. І сам жук. Фарки мутні, у всіх жуковані. Є, їх можна полірувати. Отак от виглядить бампер, облазить лак з нього. Його можна перекрашувати буде. В передній часті, потім тут є вмятинка. Вот немножко бьется больше, не знаю, такое ощущение, что его поддували космически, косметически подкрашивали его. Крыло целое, крыло не крашеное, двери целая, крыша не крашеная, стекло миненое, не оригинальное, карта целая, вот, то есть пятнышко небольшое. Есть подмятости, так выглядит подушка. Пятна, ну, если брать химчистку, надо будет делать здесь обогрев сидений. Так, запустилась она хорошо, сразу аккумулятор свежий, значит, климат вот такой вот рабочий, ручка не вытерта, есть пару пятнышек на потолке, есть вот такой нюансик тут на подушке, откуда взялся, почему это так произошло, непонятно, говорят, что это собачка вот так вот ездила. А потом вот такое получилось. Но продавец сказал, что или уступит, либо поменяет это все дело. Крыло целое тоже, и дверь. Начебто автомобиль непоганий. Да, є в нього декілька недоліків, але хлопчина дуже класно скидує на цьому автомобілі. Якщо я правильно пам'ятаю, щось біля 700 доларів. Но треба цей автомобіль подивитися знизу. І якщо знизу питань немає, тоді є життя у цій історії, що ми будемо дивитися далі. Ну, радити цей автомобіль, закриваючи глаза на недоліки. Тому що варіантів взагалі, ну, ніхура нема, взагалі. Але, коли наш Антон виїжджає дивитися автомобіль, з'являється ще один червоний автомобіль. І він не з ким не узгоджує, робить такий крок в сторону кілометрів на 15 і їде попереднього дивитися оцього ще одного червоного автомобіля. Про автомобілі саме Nissan Juke. Про коробку, про скриньку перепихунців я розкажу наприкінці. Але що в нього класного? Ну, в нього класні короткі свіси. Тобто цей автомобіль може заїхати, ну, багато де. Де інші автомобілі не поїдуть, цей поїде. У нього така класна, нетривіальна внешність. У нього... Що у нього ще? Та і піпець, мабуть, і все. Значить, що у нього не класного? Особисто моя точка зору акцентує на цьому увагу всі нісановоди. Будь ласка, не кидайтесь в мене гнилими помідорами. Але мені не подобається його, блін, жорсткий пластик, котрий на морозі, особливо зараз, воно гримить. Так що просто караул. Можна обішумить, але воно гримить. Пластик дуже жорсткий. Потім, коли скринька перепихунців, вона ще не нагріта, вона дуже гучна. Таке враження, що в танку їдеш.
Як прогріється трансмісія? Клас, все нормально. Але найголовніше, що в нього прикольний дизайн. Да, в нього ще там є плюси і мінуси, можна рахувати, але це я вже більш цепляюсь. В зовнішній виглядає автомобіль класно. Він, ну, можна сказати, міні-кросовер або пері-хатчбек, як правильно. Коротше, напишіть в коментарях, як правильно. Це ж все-таки недокросовер, і для хатчбека він трохи вже завеликий. Nissan Juke, значить, вискочив Nissanчик, думаю, заїду, погляжу. Значит, что у него есть? У него есть бесключевой. Это такой беглый будет осмотр. Если он вас заинтересует, то будем его дальше смотреть. Торчик работает хорошо. Он, значит, из такого прикольного на коже. Вот такие нюансы есть по коже. Опять же, это беглый осмотр. Я его, если ему понравится, просмотрю более детально. Потому что опаздываю уже на тот синий. Ой, синий, красный. Значит, руль. Руль оригинал. Здесь все как у всех, подтертая ручка, климат, есть подогревы сидений. Ценник у него, конечно, выше. Значит, он в двойном окрасе весь полностью. Бьется не 100, как все жуки, а бьется он 200, там 180. Але ж тут треба додивитися ще й чорний. Він залишає червоний, плюс-мінус норм. Летимо на чорний для того, щоб ствердити, що він або класний, або поганий. Коротше, щоб не вставляти відео, машина – говно. З коробки тече, там, блін, сайлентблоки овалюються. Не цікаво, тому терміново возвращаємося на автомобіль той, що червоний, і дивимося нормально червоний. Це такий досмотр. Так, жук, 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 значить, його вже помили. Передній, все чітко здесь у нього, все хорошо. Этот нюанс, он у всех жуков здесь чуть-чуть так поднадуто, это у них у всех такая есть нюанс. Так, это фара лопнута внутри, капот у него красился, он бьется чуть больше. Крыша, с крыши хорошо все. Здесь немножко подтерта боковушка, подкрашивать надо будет. Ручник, ручка целая, здесь все как у всех подвытерто, климат. Потолок чистый. В принципе, все нормально. Карта целая, кнопки, все тут нормально. Ткань, хорошо. Проемы целые. Крылья не снимались, не крутились. Значит, здесь задняя карта целая. Все тут тоже хорошо, кнопка тоже целая. Проемы. Тоже будет побольше, есть след от ремня. Уплотнитель целый, не порванный. Задний диван тоже самое, он весь целый. Расширители на месте. Задний бампер тоже подкрашивался. Корпус зеркала. Такой есть тут косячок, подтертый немножко. Такое ощущение, что где-то как робот ее красил. Не очень качественно. Крышка багажника. Она менялась. Здесь на пластике есть пару таких тоже косячков всяких там. Под царапин. Карта есть, царапинки на ней, на пластике, на грубом. Здесь пятна есть на карте. Так, сиденье пассажирское, есть царапины на нем, но оно не подротое, оно целенькое. Еще тут в этом месте коррозия, где у всех. Здесь еще все хорошо, то грязь. Подушки здесь миненные, верхние опорные. Видно, свежие стоят. Мотор сухой, не течет с него сверху, по крайней мере. Крылья не крутились, капот тоже не крутился, ни на петле. Чистенький мотор. Покоцанный вот здесь сюда был тоже легкий контакт какой-то. Сюда вот тоже был контакт, и поэтому лопнула фара. И вот такой косяк. Но опять же, это не с 2011 года, это все можно списать на газ. Вот такие вот косяки, вот такой вот. Его не видно, это оно есть, но его никто не видит. По низу, конечно, тут все, тут бубочка, все сухо у нее, поддон сухой, коробка сухая, полуося сухие. Значит, пыльники немножко потресканные. Вот тут было легкое запотевание масла, с ним ничего не происходит, так оно и останется. Под передние крышки. Надо будет здесь поменять свечи. Опять же, масла, фильтра.
масло тут недавно меняли. Еще раз поменять. Теплообменник сухой, не течет с него. Вон жироны целые. Тут по низу она все тоже с ней хорошо. Она не ржавая, не гнилая. Тут все нормально. Потресканные солеблоки задней балки, но тут уже ничего страшного. Не покоцано ничего. В общем, надо, наверное, брать эту машинку. Як ви зрозуміли, цей автомобіль був обраний, цей автомобіль був рекомендований, і дівчина його придбала. І треба сказати, що до Нового року, в канун Різдва, 25 грудня, автомобіль їй вже належав. Я вам казав, що є легесенькі проблеми з коробкою. Як доглядати за коробкою в Нісані? Подивіться оце відео, щоб я зараз не розтягував. Цей апарат, той, що вибрали, це дійсно достойний апарат. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Ми для цього создані. Як буде українською? Та всім удачі на дорогах, всім пока-пока на дорогах. Я хочу швидко навчитися спілкуватися українською мовою, не з, блін. Буду спотикатися, буду падати, вставати. Але суржик будемо викорінять.